Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Мудрика закликали депортувати в Україну. Гранди УПЛ, Динамо, Шахтар, Полісся та Металіст 1925 продовжують підготовку до другої частини УПЛ. Усі подробиці з таборів команд. Динамо Київ домовилося про трансфер гравця Шахтаря. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо з термінової новини. Михайло Мудрика може бути депортовано в Україну. Справа в тому, що український футболіст Михайло Мудрик нещодавно потрапив в черговий скандал. Його аккаунт на платформі Face IT було тимчасово заблоковано. Причиною стала словесна перепалка з поляками під час гри в Counter-Strike. Його дії засудила членкиня Європарламенту з боку Польщі Єва Зайншковська-Гернік та розповіла, що за подібну поведінку потрібно робити. Депутатка від Польщі зазначила, що Мудрик нібито провокує геноцид поляків та особисто ображає президента Польщі. Відповідно до нього мають застосовуватися усі можливі заходи – від порушення кримінальних справ до депортації та до вічної заборони на в'їзд до країни, зазначила полячка. Будемо відверті, за своїми імперськими амбіціями поляки не надто відрізняються від росіян. Але справа зараз не в цьому. Ми б хотіли висловити підтримку нашому футболісту Мудрику. На нього несправедливо накинулися, коли він просто вирішив захистити Україну від чергових нападів поляків, хоч і в комп'ютерній грі. Але він не зробив нічого кримінального, тому це лише популізм від поляків вимагати депортації та бану Мудрика. Просто нагадаємо нашим так званим польським друзям, що за втручання політиків у футбольні справи FIFA та УЄФА можуть забанити саму федерацію. А тому ми радили полякам бути трохи скромнішими. Тим паче потенційна гра проти збірної України за право зіграти на чемпіонат світу вже зовсім близька. І нехай лише футбольне поле вирішує, хто кращий, а не історичні конфлікти. Друзі, поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте Мудрика та Україну у цій перепалці з поляками. А тим часом чемпіон України з футболу Київське Динамо продовжує готуватися до другої частини сезону в УПЛ. У команди Ігоря Костюка дуже високі завдання на друге коло, як мінімум бути у трійці призерів, а також виграти Кубок України. У цьому Костюку повинні допомогти відразу 4 футболісти, які повернулися у розташування Динамо. Так, до команди Київського Динамо повернулися 4 гравці, які відновилися від травм. А саме голкіпер Валентин Моргун, захисник Олександр Тимчик та півзахисник Валентин Рубчинський. Також Динамо повідомило про повернення в стрій ветерана та короля команди Вінгера Андрія Ярмоленка, який перебував в лазареті через пошкодження, яке він зазнав ще восени. Зараз Ярмоленко тренується з Динамо у Туреччині. Зазначається, що Андрій повинен допомогти киянам та на мажорній ноті завершити ігрову кар'єру влітку. А от що стосується трансферів Динамо взимку, то поки з цим густо. Кияни цікавляться багатьма гравцями, але запросити їх не вдається. Головна причина – це війна в Україні. За інформацією джерела інсайда від Пасічника 2.0, Динамо продовжує шукати форварда. Спочатку кияни хотіли запросити Афіміко Пулулу з Яглонії, але той відмовився грати за київський грант. На олівці в киян також був ще один нападник – Гудуїн Кояліпу, 25-річний африканський форвард, контракт якому належить французькому ланцу. Однак перехід гравця не вдалося здійснити. Головною перепоною стало небажання гравця грати в Україні. В підсумку Гудуїн був орендований Анже. А Динамо залишається у нападі з Бенуца та Гереро. Продовжує підготовку до другої частини сезону УПЛ і донецький Шахтар. Команда Арди Турана дуже багато працює на зборах у Туреччині. Особливо виділяється новачок команди Проспер Оба, який перейшов з ЛНЗ. Футболіст награється в Шахтарі на позиції лівого вінгера, і поки він там виглядає навіть сильніше за Невертона та компанію. Втім, це не заважає Шахтарю планувати ще інші можливі трансфери бразильців вже цієї зими. Так, Шахтар зробив першу офіційну пропозицію щодо молодого вінгера Атлетіко Параненсе Бруніньо Брагу. Про це повідомляють бразильські ЗМІ. Однак перехід гравця можливий не раніше серпня, коли футболісту буде 18 років. Бруніньо вважається одним з найперспективніших вінгерів свого покоління в Бразилії, тому його потенційний трансфер може стати важливим кроком у кадровій стратегії Шахтаря. Відзначимо, що футболіст переважно діє на правому фланзі атаки, але може зграти в центрі, а також ліворуч. Окрім Бруніньо, Шахтар знайшов ще одного бразильця на заміну своєму лідеру захисту Юхиму Коноплі, який покине клуб влітку.
Правий захисник бразильського ГОЄС Дієго Кайто може змінити чемпіонат і перебратися до української прем'єр-ліги. Про це повідомило видання Pirikito News. За інформацією джерела, минулого року український клуб робив першу пропозицію про трансфер, проте почув відмову. Шахтар планує відправити другу пропозицію, покращивши фінансові умови. Після цього спортивна рада бразильського клубу повідомить про своє остаточне рішення. Відзначимо, що окрім Юхіма Коноплі, Шахтар може покинути ще один український футболіст. Мова йде про Артема Бондаренко, який може продовжити кар'єру в Трабзонспорі. За інформацією турецьких ЗМІ, представник Суперліги вже розпочав переговори з рандом української прем'єр-ліги щодо 25-річного півзахисника. До цього турки і так цікавилися Бондаренком, однак Шахтар відхиляв пропозиції. Втім, зараз гірники не проти продати свого колишнього лідера. А поки наші гранди лише цікавляться футболістами, інший амбітний клуб УПЛ готує ще одну справжню трансферну бомбу. Металіст 1925 є фаворитом на підписання атакувального півзахисника Карпат Бруніньо, повідомляє видання «Тото таке». За інформацією джерела, переговори між Карпатами і Макабі загальмувалися. І тут у боротьбу вступив Металіст 1925, який вже зробив Карпатам конкретну пропозицію за футболіста. Зазначається, що якщо Бруніньо, який був налаштований їхати в Ізраїль, вирішить продовжити кар'єру в Україні, то питання щодо його трансферу в Металіст буде вирішено в найближчий тиждень. Відзначимо, що Бруніньо – це не єдиний потенційний новачок Металіста. До цього була інформація, що харків'яни за 5 мільйонів євро домовилися про трансфер Кауна Баптістелло з Крузейро, який вважається одним з найталановитіших гравців бразильського чемпіонату. І насправді, подібні трансфери показують амбіції харківського клубу стати не просто черговими пасажирами УПЛ, а справді грандом, так званою третьою силою, якою колись був справжній Металіст та Дніпро. І враховуючи, що харків'янам вдається провести подібні трансфери, а Динамо, наприклад, ні, то цілком ймовірно, що вже найближчому майбутньому ми побачимо Металіст 1925 вище за киян у турнірній таблиці. Друзі, а як вам подібне підсилення від Металіста 1925? Та чи зможе, на вашу думку, харківська команда обігнати Динамо у турнірній таблиці? Пишіть в коментарях нижче. А от Карпати Львів навпаки продовжують втрачати футболістів. Окрім Бруніньо, левів цієї зими залишив і інший бразилець Ігор Невес. Львівські Карпати офіційно оголосили про відхід бразильського форварда Невеса у Рух. Про це пише клубна прес-служба левів. За офіційною інформацією, Карпати та Рух уклали орендну угоду стосовно гравця на півроку. Нагадаємо, бразилець приєднався до Карпат у 23-му році, зіграв 71 матч та забив 15 м'ячів. Продовжує підготовку до другої частини сезону УПЛ і Житомирське Полісся. Підопічні Ротаня прагнуть нав'язати боротьбу Шахтарю та ЛНЗ за чемпіонство у другій частині сезону. І поки на зимових зборах в Іспанії, Полісся виглядає найкраще серед усіх українських команд. У своєму останньому товариському матчі вовки здобули переконливу перемогу над шведським футбольним клубом Гекен 5-1. Голами за клуб відзначилися новачки Емерлаху, двічі Краснопір, а також Мельник та Гайдучик. При цьому треба відмітити, що Гекен цього року грав у групі Ліги Конференції. Але ми бачимо, що Полісся без проблем обіграло цю команду. А це значить, що якщо влітку житомирянам пощастить із жеребом і знову не випаде такий грант, як Фіорентина, то Полісся здатно конкурувати на рівні Ліги Конференції. Все ж таки до Ліги Чемпіонів підопічним Ротаня ще далекувато. Колишній форвард Шахтаря Олексій Бєлік зробив сенсаційну заяву. Нинішній тренер молодіжки Шахтаря заявив, що Динамо Київ у свій час домовилося про його трансфер. Цитуємо Бєліка. Був 2006 рік, Ребров дав мені слухавку, і Ігор Михайлович Суркіс сказав: «Ми хочемо бачити тебе в Динамо». Я відповів, що не можу нічого сказати без позиції Шахтаря. Але потім Рінат Ахметов дозволив мені перехід. Ти можеш йти на основі Динамо, базується збірна. Ти там гратимеш і будеш викликатися до національної команди, сказав мені Ахметов. Далі усе було обговорено з Динамо. Навіть деталі контракту. Трансфер було практично оформлено. Але несподівано ситуація змінилася. Палкін подзвонив і сказав, що в Динамо мене не відпустять, сказав Бєлік. Друзі, а як ви думаєте, чи могла б скластися кар'єра Бєліка по-іншому, якби він свого часу перейшов Шахтаря в Динамо? Чи міг Олексій повторити долю Шевченка, Реброва чи хоча б Мілевського? Пишіть в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо вам, друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.